Пане Барна, до вас запитання. От тут каже пан Павловський, що навіть ті опозиційні сили, які такими себе називають, дали голоси за такого законопроекта у цьому читанні. Ну, від фракції Європейської солідарності два голоси. Пан Князевич і Гончаренко, інші утрималися. А як ви розцінюєте цього документа? Чи дотримуєтесь такої думки, як, до прикладу, лідерка Батьківщини про те, що, ну, це наступ взагалі на всеукраїнське? Ну, якщо відверто, то в 15-му році я перший виступив з трибуни і сказав депутатам закрити рот і не роздивляйтеся на землю. Землю не можна продавати з двох причин. З питань політекономії земля не може бути товаром, тому що товаром по політекономії може бути те, що виготовила, створила сама людина. І з точки зору філософії земля не належить кожному з них, в тому числі і слугам народу. І кожній людині. Вона належить по списку призначення народу України, який має користатися цією землею, мати достаток громади, держава, і зберегти, передати нащадкам для того, щоб вони теж мали зиск цієї землі. Тому оце, що все робиться, це все маніпуляції, брехня слуг народу і соросяди, і інші, які прив'язані тільки до однієї мети – продаж сільськогосподарської землі міжнародним фінансовим кланам і групам. Виходить, пане Барна, пан Князевич і Гончаренко з Європейської солідарності, це туди вкупу до тих всіх інших, чи як? Вони не голосували? Ну як це не голосували? Два підтримали. Голоси Європейська солідарність підтримали. Дала. Диверсанти всередині ЄС. Я одна можу сказати, що я був і залишаюся проти. І вважаю, що земля не може бути товаром. Тому я кажу наступне. Перше, крах початку державності починається з продажу землі. Угу. І цей закон про продаж землі, ринок землі, який був прийнятий, оце перші були ознаки так, того, що хочуть знищити державу. Ми будемо коротко і швидко рухатися, тому давайте лаконічно вкладати. Зараз, оцей закон, який прив'язку має. Вони ж прийняли в тому попередньому закону про ринок землі, що землі державної власності не можна продавати. Обійшли цю поправку, передаючи землі державної власності у комунальну, а відповідно комунальну вже можна продавати. Тобто це є маніпуляція. Слуг народу все ведеться до продажу землі. Почули, пане Олеже, помітив під час...